внутрішньо переміщений кажан, в нього є вже цей. Єдині тварини, крім людей, які можуть... Юля був знайдений, якщо я не помиляюсь, у городі Житомирі. Безпосередньо знайти травмованих після прильотів, після попадань снарядів дуже важко, але саме цієї зими ми маємо декілька тварин з Херсону, з Нікополя, яких знайшли волонтери, які там допомагали людям та домашнім тваринам. Вони знайшли після цих потраплянь декілька тварин травмованих, вони привезли їх до нас і ми їх реабілітуємо. Це буде о 7, о 7 буде там 7-8-9 грамів, то дуже класний. Чекали, що вона випахне, а вона почала чухати. Зараз буде. Давай. Ні, все добре з ним. То кальцю. Газуй.